Вітаю, друзі! Минув рівно місяць, відколи Росія вторглася на наші території. Війна так чи інакше торкнулася кожного українця і змінила його життя, але ми впевнені, кожен з нас впевнений в перемозі нашої армії. Кожен з нас, навіть знаходячись в мирних містах, переживає всім серцем і як може допомагає нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Сьогодні ми опитаємо тернополян, запитаємо в них, як же змінилося їх життя за цей місяць. Хотіла вас запитати, як змінилося ваше життя, відколи розпочалася війна в Україні? Сьогодні вже рівно місяць пройшов з тої дати. Як змінилося моє життя? Так. Ну, як сказати, змінилося? Звісно, що тяжко, але ми надіємося на краще. Ми надіємося на нашу перемогу, на наших воїнів доблесних, і щоб все було краще, щоб все було добре. Почали, можливо, цінувати більше моментів, проводячи з рідними, з друзями, от в цієї ситуації невизначеності, коли кожен день, особливо вночі, от лунає тривога. Ви розумієте, треба підтримувати один другого, мати зв'язки, підтримувати, вдохновляти, як то кажуть, надію. Ну і що сказати? І вірити. Саме головне, вірити в перемогу. Ото я так думаю, що це саме краще буде. Не падайте ніколи духом. Ми боролися, боремося і будемо боротися. І ми переможемо. Перемога буде все за нами. Скажіть, будь ласка, як вас звати, скільки вам років? Мене звати Петро, мені 67 рік. Дякую вам щиро. Гарно. Слава Україні. Героям слава. Як змінилося за цей період, за цей місяць ваше життя? Ну, як, в якому смислі мається на увазі змінилося? Ну, у нас поки що нема таких військових дій, так? Але, звичайно, ми переживаємо за тих людей, які до нас і приїхали, і які знаходяться там, а особливо Маріуполь. Це просто жах. Нема спокою. Постійно переживаємо і за дітей, і з родини. В мене троє чоловік на сході. На сході воюють. Підтримуєте якось з ними зв'язок? Вдається? Звичайно. Звичайно. Передаємо інколи дещо, що просять. От, і ну, як можемо ще підтримувати зв'язок? Ну, так, зв'язок, телефони тільки. Два слова і все. Знаємо, що не можна, що нам забороняють. Не можемо говорити те, що би хотіли сказати. От. А, ну, так, трошечки допомагаємо нашим хлопцям, які стоять. Ну, тут. По боках. От. І найгірше біль за тих людей, що страдають. Найбільше. Хотілося б, щоб якнайскоріше це закінчилося. От. І щоб такі дітки не знали тої біди. Ми, звичайно, теж не знали. Наші батьки знали. Але дуже шкода тих людей. Дуже. Там, на сході, і тут, в Тернополі. Ну, бачите, в Тернополі в нас трошечки так, ніби... так, ми є такі люди, що всіх прихистили, і трошечки ті люди трошечки не так поводяться, бо бачу, що поведінка їх не така. Не всі, не можу рівняти всіх, але є, замічаю. От. Але що основне, що можу сказати, що от мої діти дуже близькі. Ну, батько цієї дитини зараз в гарячій точці під Києвом. Хочеться, щоб вони повернулися живими. І щоб ми були всі живі, здорові, і щоб був мир. Я гадаю, мир вже дуже скоро буде. Дав би Бог. Будьте здорові, всього найкращого вам. Гарного дня і все найкраще. Будь ласка, ще як вас звати, скільки вам років? Мене звати Катя, мені 63 роки. Дякую вам щиро. Будьте здорові. Навзаємно. Чимало родичів, чоловіків, братів, сестер наших тернополян наразі виконують бойові обов'язки в гарячих точках на Донбасі, на півночі країни, під Києвом, біля Чернігова, біля Харкова. Ми всі тримаємо за них кулаки, і ми всі впевнені, що перемога обов'язково буде за нами. Як змінилося ваше життя, як, можливо, війна торкнулася вас? Ну,
життя змінилося, звичайно, в кожного, я думаю, українця. Якщо не заторкнуло чимось особисто якимось переселенням, то все рівно переживання, страх, невпевненість в завтрашньому дні присутні в кожного. Це дуже, звичайно, боляче, і серце розривається за тих людей, які в таких більш горящих місцях, але насправді дуже неприємно, і сподіваємося, що це все ненадовго. Чи, можливо, помічали, як змінився Тернопіль, відколи почалася війна? Змінився справді, тому що приїхало дуже багато людей з інших міст. Стараємося чимось допомагати, волонтерити також, надавати якусь допомогу. Справді, багато є людей чужих, багато людей, які спілкуються ще до сих пір на російській мові, не можуть наважитись перейти на рідний український язик. Думаю, що з часом вони будуть розуміти, що потрібно спілкуватися українською мовою. Скажіть, будь ласка, ще як вас звати, скільки вам років? Галина, 44 роки. Дякуємо щиро. Гарного дня. Взаємно. Дякую. Вже місяць, як в Україні триває війна, і вона так чи інакше зачепила кожного українця. Як змінилося ваше життя від початку війни? Так, особо не дуже. Всі працюємо, щось допомагаємо армії. Просто всі займаються на потреби армії. Це так, більше нічого. Чи з'явилася, можливо, якась тривога, особливо, коли от сирени в місті виють? Вже привикли. А, наприклад, відношення, цінність до часу, до проведеного часу з рідними? Ну, більше ціниться, звісно, чим цінилося. І, можливо, хтось із ваших знайомих наразі перебуває? Дуже багато знайомих, всі воюють, стараємося всім допомагати. І, можливо, питалися, як там настрій на сході? Бойовий. Бойовий. Дякуємо щиро. Скажіть, будь ласка, як вас звати, скільки вам років? Олександр, 33 роки. Дякуємо щиро. Слава Україні. Героям слава. Як змінилося ваше життя? Почав цінувати кожен день. Ціную буття разом з сім'єю. Якось так по-другому подивився на наше місто. Чи помічали, можливо, як змінився сам Тернопіль? От ці повітряні тривоги, стало більше людей з східних, північних, південних областей тут? Чи якось в цьому плані місто стало інакше? Ну, мені подобається, що люди приїхали в наше місто. Якось так, може, місто трошки зміниться. В кращу сторону? В кращу сторону. Є куди змінюватися. Плюс до того, що, наскільки я знаю, що багато підприємств сюди переїжджають. Так, я думаю, все нормально. Так що все, природній процес, місто збільшиться, робочі місця, я повністю позитивно налаштований. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Іван. Скільки вам років? 40. Дякую вам щиро. Гарного дня. Змінилося. Роботу практично втратив. Сидимо, не спимо. Ну, що сказати ще, не знаю. Можливо, якось почали інакше ставитися, більше цінувати час, проведений з рідними, знайомими, з друзями? Ну, це однозначно. Можливо, помітили якісь зміни в самому місті, в Тернополі, як змінилося місто? Стало більше, менше людей? Можливо, всі люди стали привітніші, чи навпаки, більш закриті на вулицях? Ну, цього я сказати не можу, я по місту практично не ходжу. Трохи працюємо кілька днів, от зараз от вихідний, то трошки погода дозволила, подивлюся, що твориться в місті. Я нічого не можу сказати на рахунок цього. Впевнені в перемозі наших хлопців на сході, хлопців і дівчат? Та однозначно. То він дурню створив, що поліз сюди. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Роман. Скільки вам років? 43. Дякуємо щиро. Дякую. Гарного дня. До побачення. Ці тернополяни почали більше цінувати час, проведений з близькими. І на цьому ми будемо завершувати наш ефір. Хотілося б на кінець побажати вам мирного неба над головою. І все однозначно буде добре, і перемога буде за нами.